Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі, про те, куди рухається країна, хто її рухає. Чи може дійсно корупція вбити мету українців стати частиною Євросоюзу і нашкодити країни? І взагалі, who is fucking Вова, чий будинок будується в династії? Про все це та інше говоримо сьогодні з викладачем, політологом і політтехнологом Віктором Бобренком. Віктор, вітаю. Доброго здоров'я, ну пасарам, тримаємося. Радий бачити тебе, радий бачити, що в тебе стало краще зі здоров'ям. І хочу зразу поставити запитання. Скажи мені, будь ласка, вже другий тиждень країна чекає, що скаже Володимир Зеленський про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Скільки часу ще буде вдаватися йому мовчати? Чи Вова сподівається, що всі втратять інтерес до династії і він зможе і далі царювати? Ну, він дійсно в це вірить, бо вже про це пише західна преса, говорять іноземні політики. І взагалі це несе загрозу для України? А Вова буде і далі мовчати попри все це? Вова буде і далі мовчати. Це несе загрозу для України. І ось чому. Це треба дивитися з огляду на людську психологію. Людям завжди цікаво, що там у сусідів. Як казав один мій друг, я з ним в Штатах був, да, Яков Фрідріхович Рогалін, там мужикам завжди цікаво, що там, яка длина в чоловіка возле сусіднього пісуара, да. От, я вибачаюсь за подробиці, але це там, ну знаєте. Але всім цікаво, що там у сусідів. Це цікаво 99% людей. Це цікаво навіть у людям, ну, у папуасів. Да? Откуда пер'я у сусіднього цього вождя? Мало того, багатьом людям, як от Андрію Борисовичу, цікаво, откуда пер'я, бубни у сусіднього шамана. От, і це завжди якби цікаво. Особливо це цікаво по всій популяції людській, да? По всім гомо-сапієнсам, хоч в Папуа-Новій Гвінеї, хоч в Гаяні, хоч в Україні. Але в Україні це особливо цікаво, тому що ми були довгий час бездержавною нацією, і тому українцям цікаво, що там у сусіда, у кума, але особливо цікаво, що там у начальства. Начальство не своє, як воно краде. І у панів і у підпанків. Пани свої або не свої, ну частіше не свої. Підпанки завжди, як правило, свої. І що там вони строять, яка у них хата, які вікна. Це завжди цікаво. І щоб там нам не говорила Наталка Піввареника, яка каже, та мені не цікаво, чия там династія, мені цікаво, щоб Firepoint там не кошмарили. Вона бреше. Тобто це навіть не маніпуляція, це надзвичайна брехня. Чому? Тому що українцям насправді цікаво 99%. І навіть якщо мені дуже часто не цікаво, що там робиться у сусідів на сусідній площадці, ну, ті, хто в Києві друге-третє покоління живуть, то їм, можливо, теж не цікаво. Хоча ще нашим мамам і бабушкам було цікаво, що думають про них бабушки. От Береза, коли на Троєщині проходив, заходив в свій під'їзд, на лавочці сиділи бабочки, і їм завжди цікаво. Гадство, не розказуй нам, Наташа, те, що бабушкам цікаво завжди. Що там у сусідів? А що у начальства, так це взагалі такі уші більше, ніж у слонов. Це по-любому. І тому не треба попой тарахтеть, як той казав. Почекай, я тобі навіть зараз продемонструю дещо. От тобі цікаво, як виглядає будинок номер 1, яким володіє Вова в династії, так званий Р1. Ти знаєш, мені цікаво. Випадково в мене є відос. І випадково оце він. Оцей будиночок, оця ляля, яку будували для Вови в династії на гроші, про які НАБУ і САП сказали, що вони отримані з незаконної діяльності. Саме це, до речі, попереду біле цей причал, щоб ти розумів. Тож ми от зараз бачимо, як виглядає причал на цій династії. Оце воно. Але, до речі, хочу звернути увагу всіх наших глядачів, що НАБУ і САП, коли кажуть про те, що проти президента України не ведеться жодних процесуальних дій, він не є фігурантом справи,
Вони не брешуть і вони його не виправдовують. Просто згідно закону України, президент на час своєї роботи має імунітет, і проти нього заборонено проводити слідчі дії, а також займатися будь-якими такими процесуальними діями. Тому ми не можемо зараз дізнатися від НАБУ і САП, хто той Вова, але вже відомо, що плівки автентичні. То, може, тобі відомо, хто той Вова, і, може, ти можеш здогадатися, або, може, ти знаєш ще один цікавий момент. Вова зможе мовчати все ж таки? Чи вимушений буде щось сказати? Чи він скаже тільки тоді, коли втратить владу, коли це озвучать правоохоронні органи? От, саме тоді це і відбудеться. Тобто тут я повністю погоджуюсь з версією Борислава Берези, і я думаю, що прихильників цієї версії буде дуже багато, що Володимир Олександрович буде мовчати як риба об льод, і буде говорити про що завгодно, крім того, що там Володимир Олександрович, скажіть, хто такий Вова. Саме тому він от не літав в Естонію, да, то що там, скажуть, буде відкрита прес-конференція, я так розумію, Бориславе? І тому він відмовився летіти. Тому що там була відкрита панель, і йому поставили запитання, і скасували. На конференції Ленард Тамері, де планувався з'явитися Зеленський, відомо, що він вже не з'явиться. Більше того, поки невідомо, чи з'явиться там міністр закордонних справ Сібіга, якого теж чекають. І я тобі можу сказати, що йому теж поставлять запитання. Бо мені вже це відомо, мені про це казали і британські журналісти, і естонські журналісти, і один французький журналіст. І всі вони хочуть почути відповідь. Да. Бо, скажімо так, про це вже пишуть світові ЗМІ. Пише Reuters, пише Financial Times, пише Guardian, пише BBC, да вони всі постійно зараз про це пишуть. І давай відверто, це буде гратися на всіх виборах в Європі, на всіх. Тепер однозначно. Нам ще пощастило, що це в Угорщині сталося після того, як в Угорщині закінчились вибори. Нам дуже пощастило. Так. А далі буде що? Будуть грати і використовувати. І я хочу звернути увагу, що ті, хто розповідають, що погані ті, хто звертає увагу на це, ви робите погану справу. Ні. Займатися корупцією погано, красти погано, мародерити під час війни погано. А вказати на це і присікти це необхідно. І це для всіх. Говорити неприємну правду неприємно. Приємно і легко. Отак. Так що тут ми однозначно. Це я вам повідомляю. Говорити навіть неприємну правду має бути приємно і легко. Все. Скажи мені, будь ласка, але ж не одним Вовою і його будинком жила ця вся країна цей тиждень. На засіданні по обранню запобіжного засобу Єрмака ми дізнались багато чого. Його, до речі, виявили, що власником фактичним, не де юре, а де факто, це велика різниця, є будинку Р2 саме Андрій Єрмак. Там він делегував повноваження і своєму батьку, і ще іншим. Неважливо, але він. Так от, на цьому засіданні ми дізналися, що він призначав на посади після консультації з гадалкою, яка, до речі, може бути агентом впливу ФСБ. Тож, і це багато хто вказує. Володимир Ар'єв взагалі з'ясував, що в неї є окремі мейл-бокси, ящики, і пошта окрема на Mail.ru. І це не жарт. І вони працюючі. Тож, можливо, що з нею комунікували раніше. І от тут питання, чи тільки призначення, бо призначення, там, наприклад, міністра охорони здоров'я Ляшка, прокурорку Венедіктову, Татарова, інших, це зрозуміло. Але може і зняття теж було, бо тоді зняття Залужного. І проблеми на фронті, ймовірно, не просто... Погоджували з Мальфарами, як і оце феншуй, Кароліна, але тоді це Кароліна чи Крістіна Феншуй, як її? Але скажи мені, будь ласка, тоді ж це успішна операція російських спецслужб. І тоді в мене єдине запитання. Вероніка, вспомнив. Де тоді розслідування СБУ цього питання? Бо воно лежить на поверхні, і мені здається, що це необхідно зробити. Відомо, давай так, відкрито відомо, що спецслужби у всьому світі використовують всіх екстрасенсів, гадалок, мольфарів, всі інші, колдунів
псевдо цю екзотерику для того, щоб просувати потрібні наративи, отримувати інформацію Конечно. або закидати потрібні тези ворогу. І українські спецслужби теж цим займаються. Чи Так. буде це перевіряти, чи ні? І як ти вважаєш, чи Єрмак має причетність до цієї історії зі зняттям Залужного? Бо загалом тоді це перемога російських спецслужб. Що вони ще зірвали? Мобілізацію? Як пам'ятаєш, Зеленський сидів на прес-конференції і каже, в мене нема аргументів. Не довели вони, не убедили мене, що треба плюс 500 тисяч. Це був серпень, вересень 23-го року. Так може його переконала тоді ця Вероніка Фіншуй? Вероніка Фіншуй і другі шамани, да, однозначно. Але що тоді з країною, якою керують гадалки, ворожки і вся інша оця шелупонь? Оце ключове. Нагадаю, що підбір і розстановка кадрів – це одне із головних завдань керівника будь-якого рівня. Від директора школи до керівника країни. Підбір і розстановка кадрів. Нагадаю, 5 основних критеріїв там успішності чи неуспішності керівника, по яким ми відбираємо. Це стратегічне мислення, перше, якщо по ранжиру. Да? Друге, це вміння підбирати і розставляти кадри. Третє, це комунікативні можливості. Четверте, це професіоналізм. П'яте, це вміння тримати удар, ну, умовно, в форс-мажорі діяти. Ну і шосте, яке перекриває це все, це порядність. В умовах України додаємо ще 7 – це патріотизм. От 7 критеріїв, по яким ми мусимо оцінювати будь-якого керівника. Але другий, ну, 2, скажімо, поза ранжиром, да, це порядність і патріотизм. Але 5 ранжирується. І от друге – це вміння підбирати і розставляти кадри. Гадство, ще раз, вміння підбирати і розставляти кадри. І якщо замість президента розставляє кадри, замість Верховної Ради в Кабмін розставляє кадри Вероніка Фіншуй, то цій країні, Боже, дякую ЗСУ, дякую українській нації, яка досі стоїть, незважаючи на те, що у нас Вероніка Фіншуй вибирає міністрів, заступників в Офіс президента і ще щось. Тобто це, знаєте, як там, типа, незважаючи на всі їхні зусилля. От вони роблять все, щоб ми впали в прірву. Але українська нація наскільки сильна, що незважаючи на всі їхні зусилля, незважаючи на всю науку державного управління, ми стоїмо. Чому? Ну, тому що ми сильні наскільки, що навіть мальфари не можуть, навіть, в бубни ударюючи, там якийсь шаман з Гаяни не може, нас зіткнуть в провалля. Але це жесть. Ми для себе мусимо розуміти, що це, це страшна жесть. Коли мальфари, при всій повазі, якраз українські мальфари – це хорошо. Для тих, хто в це все вірить. Да? Але коли у них в бубни, в барабани б'ють якісь шамани з Алтая, з Гаяни, десь з Гаїті, з куклами Вуду, що ми мусимо думати? А династію освячують з московського патріархата, гундяєвці якісь освячують. І це все влазить в голову цього Єрмака. Я єдине, що скажу тобі, Бориславе, що це як от у монголів. Да? От у них не українська ментальність, у них ментальність навіть не російська, а татарська, от монголів ще, да? Тому що уявіть, Батухан внук Чингісхана, да? То він вірив в Тенгрі, да? Тенгрі – це їхня монгольська віра, там вони деревам молилися, там горам, небу, мать земля, Тенгрі, в общем, це тенгріанство. Але при цьому у них ще з Чингісхана, але при Батии було, що вони не брали податків з усіх
попів. Ну, з попів, з медзінов, з мул, там, ні з кого. Тобто, на всякий случай Батий вважав, що всі хай моляться за Батия. От всі. Так і Єрмак. Єрмак же ж точно так, як Батий. Хай моляться тут, династію освячують, хай прийде московський поп освятить там, а тут же ж в бубни хтось ударить, тут в літаври хтось ударить, тут ще хтось там пиль якусь пустить, тут якусь там підвезуть якусь цю, нюхнем щось десь там, типа, і нам поведе, чакри відкриються в космос. Ну, тобто у них все чітко, вообще. От, єдине, я кажу, що вони дуже ліберальні, тому що Михайло Чернігівський був такий князь, він уже старичком приїхав до Батия, а там треба було пройти між вагнів, між шаманів, і шамани в бубни били, не наступити на поріг, там спеціально слідкували, от, і десь там вклонитися Батию і ліку Чингісхана. І він відмовився пройти через шаманські вогні, і його стратили. І дали йому святого. Михайло Чернігівський, він святий в православі, і, до речі, у католиків теж. А все чого? То, що він був зятям угорського короля. Тестем, сорі. Ну, то не важно. Так от, що цікаво, що наскільки ліберальний режим зараз у Зеленського. Раніше за те, що ти плюнув в лік хана, да, тебе страчували, а зараз всього-навсього санкції. І що, скажіть, що хіба 21 століття не ліберальне, на відміну від 13-го? Зараз Порошенко десь щось там, всього санкції, мало того, окей, там Порошенко вам не подобається, Богдан свій зрадив, да, там, типа, все, санкції, але ж не вбили, не казнили. Тобто Андрій Борисович дуже ліберальний політичний діяч, дуже ліберальний. Але, скажімо так, мислить як Батий, ну, тільки лайт-версія, куди їм до Батия. Але знаєш, Бориславе, що хочеться сказати? Наскільки вони тупі? Я ж кажу, вони неефективні. Чому? Тому що мені, от, коли я оцю всю кашу я подумав, і потім прив'язав же ж, у мене добре серце, але цинічний розум. Да? Я думаю, так твою дивізію, як вам далеко до Юлія Цезаря? От Юлій Цезар той молодець. А знаєш, що молодець? То, що Юлій Цезар, перед тим, як стати ще завоювати Галію, як повести туди, це він перше, що він викупив на останні деньги. Він купив собі должность, ну, за гречку тоді, чи за що там в Римі купляли, хліба і зрелищ, за хліба і зрелищ, купив собі должность верховного понтифіка, тобто головного жреця Риму. Юлій Цезар в 63-му році, ще до Галії, ще за 4 чи за 5 років до того, як він там на Галію пішов завоювати, купив должность верховного жреця. І коли хтось, може, приходив до Цезаря, там, типа, чудак, може тобі погадати, а він каже, та я вам сам погадаю. Я сам главний, там, в бубни бить, кроликів білих різати, там, чи ще щось там, на диму на якомусь там кошмарить, там, чи ще щось там, типа, спасибо, ребята, не надо. Так от, хочеться сказати, Андрій Борисович, у вас нічого не вийшло, то, що ви нанімали мальфарів самі і жрецов, а треба було оголосити себе верховним жрецом і наоборот всім там казати, а я погадаю. Ти знаєш, до речі, я поговорив зі слугами, з офісом, і вони сказали, що ідея Єрмака, що він бачив себе наступним президентом, нікуди не ділась. Він жив цією ідеєю. Він вірив в це. Він жив. Так це ж мальфари, мабуть, сказали йому. Чому він заміряв постійно себе як рейтинг? Ну, тому що в нього постійно він хотів дочекатися, коли ж народ почне за нього голосувати. Не почне при всіх варіантах. І це, до речі, от те, що його зараз розчавило. Але у мене ще одне. Я от згадав ще одне. Перше, тут же ж питання, а чому ж було в Офіс президента, Бориславе, не призначить заступник голови Офісу президента з містичних питань? От Татаров є, а головний по містиці.
Чого ж нема? Взяли, призначили, блін, взяли на ставку шамана якогось і все. Ну, все ж класно. Вероніка Фіншуй, ну класно підходить. Москва не проти. Москва ж тільки за буде, да, щоб взяли там, беріть на ставку і все. Но нельзя. А чого нельзя? Чому? Тому що тут же ж почнуться склоки. Ця ж Вероніка Фіншуй піде з ким же ж каву пить, тут же ж до неї прийде Татаров. А Єрмак, він же ж підозрілий і подумає, блін, зараз уже шаманить почнуть проти мене. І тому це єдина посада, яка може бути вакантна. Зам голови Офісу Президента по містиці – це завжди вакантна посада. Я хочу, щоб люди це зрозуміли. Чому? Тому що вдруг почнуть склочничати. І тому це потрібно, щоб був замовний експерт, десь зі сторони. От зі сторони замовили, там, типа, здали дату, там, а ну там, типа, подивись. Можна ж навіть не казати прізвище, що ми там шаманім на Татарова, там, чи на когось ще, там, типа. А здали дату народження Татарова, чи Ляшка, міністра охорони здоров'я. Ну, як можна призначити міністра охорони здоров'я, гадство, якщо ми не шаманім на нього? Ну, вся ж медицина побудована ж на шаманстві, так же ж, там же ж немає ні доказової бази, ніде нічого там. Ну, все, поэтому міністра охорони здоров'я по-любому треба, тільки щоб шамани призначали. Вони ж більше шарять в медицині, так же ж? От, і тому призначили, там, відправили ці Вероніки Фіншуй дату народження, вона сказала, о, годиться, або ні, не годиться там, або там, типу, а ну Залужного знімати треба, ой, треба, він вас не слухається, треба знімати. А коли знімати? Вона, зараз перезвоню ФСБ, перезвоню ФСБ, коли знімати? А зараз, да, знімати, зараз, ну, знімайте, бо, блін, тут от у мене я на кошачих чи зайчих лапах колдувала, і ой-ой-ой, дуже погано, там типа погано Володимиру Олександровичу з дома пишуть, він його підсидить і сам стане президентом, знімайте тут же. До речі, ти ж бачив, коли в суді озвучували всі ці записи, там було таке, негайно їх зносите, бо якщо ви їх не знесте, вам буде ой-ой-ой і ай-яй-яй, і треба втікати буде за кордон. От мені це, тож, це взагалі треш, ну це дійсно треш, але треш ще, коли дивляться тебе і забувають поставити вподобайку. Дивляться не перемикаючи, уважно. Але ж наші глядачі не такі, тому я дякую тим, хто з самого початку поставив вподобайку, щоб підтримати канал. Я дякую вам за те, що ви допомагаєте каналу. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео, щоб і інші теж дізналися. Дякую, бо це надважливо. І тому зараз, якщо ви забули, ви не хотіли відволікатися, поки я говорю, це 2 секунди, може навіть менше. Тисніть на вподобайку, це важливо для каналу. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, то, що ви почули. А ще звідки ви дивитесь цей ефір, коли закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Я вже бачив Свеса тут, я вже все бачив, але пишіть всі інше. Пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Дякую, як завжди, тим, хто дивиться сьогодні ефір з ЛБЗ і тримає оборону, завдяки тільки вам існує Україна і може виходити цей канал в ефір. Дякую вам. Вікторе, за удари по Україні буде справедлива відповідь. Це заявив Зеленський після обстрілів. Скажи мені, будь ласка, що таке справедлива відповідь на думку Зеленського? Це новий відосик, чергова обіцянка 3000 ракет, чи двушечка на Москву? Чи він видасть указ про негайну заборону проведення... Негайну відповідь, негайну, да. Що таке в його уяві, і чи побачимо ми тепер удари по Москві, чи написати він може, а все інше, ну, поки що ми не спостерігаємо. Як ти вважаєш? В чому наша перевага в даному випадку держави Україна? Що москвичі кажуть там, типа, осерчав на те, що, ну, указ, скажімо, стьобний указ президента про 9 травня, він зайшов. Ну, будемо відверто говорити, зайшло воно. Більшості українців зайшло. Як на мене, там очікувано було, да? От, але зайшло. Але що мені не зайшло, Бориславе? Те, що багато експертів казали, ну, там, типа,
Ну, вони ж погрожують, а там всі від Піскова і далі погрожують, що там типа будуть удари. І вони кажуть, вони ж не можуть що вони там центр Києва хотіли б зруйнувати, але не можуть. От. Вони хотіли б вбити Зеленського, але не можуть. І отут я поправку роблю на вітер. Стоп. Тому що дуже багато експертів це сказали. Хотіли б вбити Зеленського, але не можуть. Стоп. Не хотіли б. Давайте не вважати наших ворогів зовсім тупими. Да, там кількість дурнів рівномірно по популяції розкидана, на Росіюшки їх трошки більше, чому то, що виводили породу таку, але тим не менше не можна. Це було б дуже небезпечним узагальненням сказати, що всі там за перебріком, за лінією фронту тупі. От, і в Генштабі багато розумних генералів, і то есть розумний генерал завжди скаже: Владимир Владимирович, ну нам же ж вигідно, щоб Україною правила команда, де кожен третій наш агент, там 90% корумпанти, от, і просто тупі і неефективні. Тобто вони, як в тому кіно, тупой ще тупіє. Ну нам же ж вигідно. Зачем нам убивати Зеленського? І тому, якщо хтось каже з експертів, вони хочуть убити Зеленського, я кажу, а нафіга? Ні, вони не хочуть. Але, продовжуючи карнавал, чого у нас Стьоп вийшов? Тому що, якби Володимир Олександрович сказав, окей, я наказую не бити по Москві 9 травня, а ніхто не перевіряв, якщо наших 100 фламінго полетить, чи вони долетять, а чи наших там 1000 шахедів полетить, вони долетять. І тому я думаю, що Володимир Олександрович і ризикувати не буде, щоб перевірити. А то ж москалі можуть же ж теж потім хвастатися, там, типа, так ви 1000 ракет випустили і ні одна не долетіла, поэтому щит над Москвою там железний. У нас велика перевага України над Росією в тому, що велика Росія, відступати нікуди їм. Да? І НПЗ, скільки є, у них там іще щось. І вони не можуть закрити власне небо наявною ППО. І тому кудись буде прилітати. І тому нам вигідно, звичайно, щоб там... Я недавно дізнався, Бориславе, що Путіна охороняє 2 дивізії ФСО, Федеральна служба охорони. Я взагалі не знав, що там є там дивізії там, чи полки. Я думав, це якась там... Ну, тобто для мене це теж було відкровення. Дивізія, ну, якщо ФСО навіть вона... є навіть своя авіація, це не жарт. От, і я це дізнався, я зразу цього, ну, я думав, що це, ну, там, ладно, якісь там охранники десь бродять там, а виявляється, Путіна охороняє 2 дивізії повнокровних, там, тобто дивізія, ну, якщо в режимі навіть стрілкової дивізії, то це десь 15 тисяч людей, ну, на російські мерки, тобто 30 тисяч тих, хто охороняють Путіна, вони не на фронті. Окей, якщо там 100-500 дивізіонів будуть охороняти Москву, хай охороняють. Треба стріляти по Москві. Треба, щоб вони не розслаблялись, щоб вони знали, що вони тут берегуть саме святое, вони берегуть чемоданчики з калом Путіна. От, на це понятно, що там 1030 треба в ФСО, і там і плюс в їхньому ПВО там теж 1030 держати треба. Хорошо, ці люди будуть не на фронті. І це для нас дуже класно. Але Україні треба стріляти по всьому периметру. Десь тільки вони розслабились, знову ж у нас перевага. Як би ми не кляли Трампа і американців, але вони здають нам якісь явки і паролі. І чого ми ударили 8 травня по Грозному, по Ростову? Тому що там по дивізіону зняли під Калугу, щоб захистити Москву. О, там зняли, значить там поменшало, туди прилетіло. І так ми будемо завжди там, типа, по Москві давайте ударимо, якщо вони з Калуги переведуть назад під Ростов чи під Грозний, а ми ударимо по Москву. Вони повернуть назад, ми ударимо по Калугі. Там по Ростову, там по Ярославлю, там, ну і, конечно, наші любимі теми, це 4 любимих порта: Услуга, Приморськ на Балтиці, і Туапсе, і Новоросійськ на Чорному морі. Це любимі теми. Ми туди готові стріляти
Всегда. Ну і плюс прифронтова зона. По ближньому тилу, по залізницю, по подвозу, по всій російській логістиці. Всегда. І давайте будемо стріляти. У росіяни не встигають закрити весь периметр. То, що велика Росія, відступати їм нікуди, а прикрити теж нічим. І це наша надзвичайна перевага. Давайте цим будемо користатися. Україна теж велика, ми теж не можемо закрити. У нас теж тільки Київ закритий там, ну, умовно, проти балістики. Да? Суми не закриті, окей, ну, не закриті, да, на жаль. І балістика сюди прилітає рідко, але буває. До речі, в Сумах, що відбувається останнім часом? Скажи мені, будь ласка. Та сьогодні вночі було теж кошмар. А перед цим, ну по-різному. От коли... Останній раз я чув щось таке погане в новинах, коли у вас там людина вибухівку несла і там вибухнуло щось. Да, було. Ні, так, але от цієї ночі, позатої ночі теж там і гинули люди. Тут хто як, Бориславе, я людина, яка там на війні спала на боєукладки, то мені по барабану, коли стріляють, але не всім, тобто я можу спати, коли стріляють тут, коли ми стріляємо і вилітає. Да? Тобто, я не знаю, це як хто звикає, але багато людей не спить. І тут, як в тому фільмі, там, коли кіт ригає, я чую, а коли шахед літає вночі, і дружина, ти що, не чує? Не чую. Я крепко засну і не чую. До речі, в Пекіні ніхто не спить. Там проходили зустрічі між Трампом і дядюшкою Сі. На зустрічі Пекін Трамп і Сі погодилися, що поява в Ірані ядерної зброї неприпустима, а Ормузька протока повинна залишатися відкритою і безкоштовною для проходження суден. Це повідомив Білий Дім. Схоже, що питання Ірану обговорили. При цьому в Україні багато політиків вважають, що ця зустріч може наблизити кінець війни в Україні. І наскільки, як ти вважаєш, це реально? І як може Пекін повпливати на Москву? Бо в Києві, до речі, і в Європі, є багато прихильників того, що найближчим часом ми можемо щось побачити. Тим більше, що на тлі цієї зустрічі стало відомо, що Путіна викликають до Пекіну. Ні, офіційно це візит. Він на наступному тижні туди летить. Да. Офіційно це візит, але виглядає як сюди. Тобі теж так здалося? Да. Це так виглядало сюди. Навіть повідомлення. На ковер. Да, негайно. То чого чекати і чи нас дійсно ми можемо щось побачити? Бо всі казали, що Путін теж не дуже в захваті від цих подій, але Трамп і Сі це не хвилює. Вони переговорювались один з одним, і це нагадувало Ялту 2.0. І найголовніше в цій історії, що вони могли обговорити Іран, ми це розуміємо, могли обговорити Тайвань і Україну. І їм важливо всім вирішити ці проблеми. Для Трампа це напередодні виборів, для Сі і Китая це важливо, тому що це заважає війна, заважає їм, як це не дивно, але створити економіку номер 1 у світі. Мені теж було смішно, що зустріч Трамп-Сі Цзіньпінь була спочатку, а Путіна туди не позвали. Путін найбільше хотів туди прилетіти третім. І тоді дійсно це було б схоже на Ялту 2.0 або на Потсдам, якщо хочете, тільки замість Британії, там би були б замість СССР Росія, замість Британії Китай і Сполучені Штати, як завсігдатаї, да, таких цих. Але Путіна не позвали. Чим? Всім нормальним експертам стало зрозуміло, що таким чином Сполучені Штати і Китай показують, що є тільки 2 геополітичних центри в світі. А Росіюшку не позвали і не позвали Європу. Хоча Європа, скажімо, це... якщо взяти Євросоюз плюс Британію, да, то це точно 3-я економіка світу,
і точно це третя по населенню. Ну, якщо взяти там по 1,5 мільярда Китай, Індія і Китай, вірніше, да, то 0,5 мільярда і в Європі. От, а якщо додати туди ще Україну, да, додати, хто там ще в Євросоюз не входить, там як, наприклад, Норвегія чи Швейцарія, якщо там, якщо додати там ще Канаду, яка тяжіє сюди до Європи, ну і Бритіші, да, то це більше, ніж 0,5 мільярда населення. Причому найбагатша частина населення, і це Сполучені Штати з їх 330 мільярдів там спокійно на 4-му місці. Тобто, якщо брати Європу, але ніхто не хоче брати Європу в розгляд, не хоче ніхто брати Росію. Таким чином і Сполучені Штати, і Китай показують, що є два полюса, але Росія не є третім, як і Європа не є третім там, чи четвертим. Да? От, всі це явно показують, демонструють. І навіть Індію там не зважають. А що там Індія? Хоча, я думаю, що до кінця сторіччя Індія буде першою економікою світу, а не Сполучені Штати і Китай. І там не пройде і півсторіччя, там, ну, умовно, наші діти доживуть точно. Так от, я думаю, що домовленості якісь там були, де Україна буде об'єктом. На жаль, на превеликий жаль, ми при весь наш героїзм, ми не можемо ще виступати як суб'єкти геополітики. Да, ми десь впливаємо, дуже сильно впливаємо. Наш чинник, ну, визначальний, ну, для Європи, для безпеки Європи. Але все-таки ще не визначальний для головних геополітичних розкладів. І тому там мог бути договорняк за рахунок України. І в кращому випадку, якщо розмін був такий, що там Сі Цзіньпін каже, ну, Україну, ладно, забирайте, я Путіну перезвоню, скажу, щоб він там не печалився, да? Але Росію залишаємо мені, або там Тайвань мені, а Росію доїм пополам, там, типа, і можуть бути різні розклади. Звичайно, у Сі Цзіньпіня зараз була перевага перед Трампом, тому що він скаже, там, типа, він може спитати, там, типа, привіт, Дональд, а що там в Ірані? А, все плохо. Подмагнуть, може помогти. А що там у тебе, ти казав, там в Україні з росіянами порішаєш за 2-3 дні, за день, за добу? Ага, вже другий рік не виходить. Може подмогти? От, але відповідно за допомогу в вирішенні конфлікту в Перській затоці і в Україні Сі Цзіньпінь щось буде вимагати. І це щось будуть якісь митні, торгові угоди. І це буде предмет торгу. І, на жаль, на превеликий жаль, Україна може бути предметом торгу. Що там, типа, а давай махнем не глядя, да, там, типа, ти нам Тайвань, ми тобі Україну. Не хочеш? А отак, а там, типа, а хоч я там, типа, позвоню Путіну, і він тут же ж швидко закінчить там, заморозить конфлікт в Україну. Хочеш? А ти мені що на це? І це може бути предметом торгу. Єдине, що якби, ну, я думаю, що у Трампа, ну, сам, понятно, дедушка слабоумієм уже страждає, але там в американській делегації хтось може сказати, і що ви там будуєте, там купу авіаносців. Зараз китайці, у них з суднобудуванням проблеми, так вони судна перебудують фактично під БДКшки, ну, тобто десантні кораблі, щоб десант висадити, або під такі, ну, псевдоавіаносці, де там, типа, ну, ніякого ні броні, ні прикриття нема, але можна там, грубо говоря, на якийсь сухохруст щось навалити і там, типа, робити там якісь ці. Але зараз їм скажуть, що це все не працює, що висадка на Тайвань, ну, безполезна. Ну, тобто, її зараз там, якщо тайванці переймуть тактику ЗСУ, то висадка на Тайвані неможлива. Вона, ну, просто це поразка со старта. Скільки ви хочете висадити? 100-200 тисяч? Ну, от 100-200 тисяч трупів ви получите. Хочете 300 тисяч? І навіть і досвід ще іншої війни уже тепер в Затоці, тобто навіть якщо ви зіб'єте все небо, навіть якщо Сполучені Штати не впишуться, і ви будете контролювати над Тайванем все, це не значить, що у вас буде успішна висадка. І тобто, російсько-українська війна і Збройні сили України показали,
що кількість не перевага. Перевага, Іран показав, що перевага в повітрі насправді не перевага. А перевага тільки готовність воювати. Якщо Тайвань готовий воювати, а не здатися, нічого не працює. І тому Китай може, скоріш за все, обрати тактику на мирне об'єднання. Ну, типа, одна країна, два шляхи, да, там, типа, тільки щоб зовнішню політику проводити. Ну, як з Гонконгом вийшло, да, і вони можуть грати цю політику. От, зараз, звичайно, переговори, вони історичні. От ми тут стібемося над Єрмаком, над Зеленським, а насправді сьогодні по-справжньому історичний день, де вирішується багато чого. Як мінімум, в короткостроковій перспективі, як мінімум, на 2,5 роки до кінця каденції Трампа. А можливо, з переходом і далі. Тобто, якщо сьогодні буде прийнято рішення, і ми там по якимсь косвенним, да, причинам, признакам зрозуміємо, що ці 2,5 роки не буде світової війни, то тоді дійсно може трапитися таке, що Сі Цзіньпінь перезвонить Путіну і скаже там: Владимир Владимирович, там харе балдеть, отступайся, перегрупіруйся і жди дзвонка, коли ми скажемо там наступати на Європу. Це буде там, ну, через 3-4, може 5 років, а може і не буде ніколи. А поки здаєш там, типа, сила Сибірі, там нефть, газ, там то сьо, там всякі миндики-пиндики. І будеш придатком Китая. Все понял, все. Ну і все. На перший, второй розчитайся. І Сі Цзіньпінь дійсно може закінчити цю війну, ну, хай не одним дзвінком, але дуже швидко. Скажем так, скажуть, не виюжуйся, а до Покрови, щоб там, типа, щоб ви пошабашили. Може бути, вполне. Але може бути і інше. Якщо не домовляться Сі Цзіньпінь з Трампом, то це буде розмінна монета, і він скаже: ну, раз не домовились, то ми будемо нажимати і далі. Ескалація. І тоді ще більше ескалація. Да. Але ж тоді маленьке нагадування. 3 вересня минулого року Путін був в Пекіні на параді Побєдобєсія Сі Цзіньпіна, да, коли 9 травня святкують в Москві, а 3 вересня святкують в Пекіні. Закінчення Другої світової війни. Хоча вона закінчилась 2 вересня, але, ну, вони завжди там по-своєму. От, і Путін тоді прилітав і просив $50 мільярдів, не доларами, а еквівалент юанями, для того, щоб кредит, щоб закуповувати чисто китайські товари. І 50 мільярдів Китай не дав. Тоді не дав. І це великий був знак. Путіну для війни в Україні повнокровної не вистачає 80-100 мільярдів на рік. Ну, їм просто не вистачає для того, щоб там нанімати, дожимати. Не вистачає. Якщо Китай не дасть цих грошей, Путін сам не витягне. І я хочу, щоб ми це всі дуже чітко знали. Якщо Китай зараз скаже: ось тобі велика дуля, Владимир Владимирович сам захоче, щоб десь до зими війна закінчилась, щоб заморозились, ну, на умовах і так вигідних Путіну. Заморожимося, хто десь став там тої тапки. І все. Ну, що я тобі можу сказати на це? Чекаємо, уважно спостерігаємо і пам'ятаємо, що хочеш миру, готуйся до війни. Да. І, до речі, це наша наступна тема. А я звертаюся до наших глядачів. Хочете більше інформації, не забувайте підтримувати канал. Подобайка, коментар, поширення, підписка. Це важливо і для вас, і для нас. Співпрацюємо і допомагаємо один одному. До речі, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, місто, селище, країну, регіон. Пишіть і напишіть, що ви думаєте з приводу того, що почули. Чи вірите ви, що війна може закінчитися найближчим часом, чи маєте сумнів? Пишіть, це важливо, подивимось ваші думки. А поки у нас є заява командувача сил безпілотних систем Роберта Бровді, Мадяра. Росіяни через рік можуть мати власну альтернативу Starlink вдовж всієї смуги фронту. Для нас це відверта проблема. Він додає, Starlink у них обмежили, вони мають свою власну систему супутників, і вони вже мають прототипи аналогів цього посиленого сигналу типу Starlink.
Так, вони недолугі, вони легковиявлені, вони великих розмірів і так інше, але це питання часу. Вони за рік еволюціонують і будуть мати власну альтернативну мережу вдовж цієї смуги фронту. А це заявляє Роберт Броді. А чим на це відповість Україна? Скажи мені, будь ласка, черговою двушечкою на Москву чи ще одним будинком в династії? Ну, чого може досягнути з цим підхідом? Тому що, мені здається, росіяни показують, що вони готові воювати і далі. Готуються, якщо не до цієї війни, то до наступної. Так. Ми чим відповідаємо? Ми не створюємо нових навчальних центрів, ми не запускаємо подібних, не масштабуємо подібні лінії. То чим буде відповідати Україна? Відосиками? Досвід всіх воєн показує, що воно крива. От досвід Другої світової показує, що Радянський Союз вступив в війну з сильнішими танками, ніж у Вермахта, але, наприклад, з слабішими літаками. Так. Тобто в Люфтваффе були літаки кращі, ніж наші їшачки, да? Але танки Т-34 і КВ-1-2 були кращі в Радянського Союзу. Але у німців навпаки була перевага в способі керування. Совєтський Союз робив великі корпуса, які були незграбні в управлінні, ну вони всі от в прикордонних цих битвах і всі посипались. Да? Навіть якщо і полководці були, як от там корпус Рокосовського, ну і управлявся більш-менш нормально, все накрилось медним тазом. Але потім німці запровадили там тігри, пантери, і Совєтський Союз переміг в Курській битві чисто там 1-3 втрати були, ну просто задавили масою. От, але потім Радянський Союз зробив ІСи, зробив Ла-5, ну це як в авіації, і зробив там Т-34-85 і знову почав перемагати. Тобто в будь-якій війні є змагання. І понятно, що Росія сама б не потягнула, але є поруч Китай, який допоможе технології, з танками і там. Тобто було, що вони, коли ці на оптоволокні дрони зробили, вони на якийсь час нас випередили. Тепер ми їх догнали, Старлінки, дякуючи все-таки союзній дипломатії, виключили. І у нас тепер невеличка, але перевага в повітрі. Може стати так, що і вони підтягнуть, да? І на якийсь час там і у них буде якась перевага. Але за цей час я більш ніж впевнений, і в цьому жодної заслуги Зеленського немає. А буде заслуга тільки наших розробників зброї. Але увага! Нарешті включилась машина. Тож Гоголь не прав був, коли казав, що Росія довго заправляє, швидко їде. Ми бачимо, що зараз що Євросоюз довго запрягає, але потім швидко їде. І ми зараз вже це бачимо. І я сподіваюся, що спільні українсько-німецькі, українсько-французькі, українсько ще якісь там розробки будуть швидко реагувати, завдячуючи нам, завдячуючи тим, що у нас найкращий полігон, що ми будемо реагувати. Да, Росія за рік, ну якщо не буде заморозки конфлікту, тому що тут якби Мадяру видно поле бою, але не видно геополітику, да? Що на Росії закінчуються ресурси. І чи хто, значить, через рік Росія зможе воювати, навіть якщо у них будуть аналоги Старлінків. На Росії все наскільки погано, що я би сказав, що у нас погано, а ви хоча б на 1,5 помножте, і оце так погано на Росії. З економікою, з усім. За нами Європа. Європа прокинулась і готова нам закрити навіть корумпанський бюджет. Готова закрити. І від цього танцюємо. З економікою на російській гірше. Китай їм не помічник, то що в Китаї теж погано. Там і суднобудування, і машинобудування, і особливо будівництво цивільне, у них там все гайки. Да, все погано, все погано. От, і тому
у Росіюшки, якби, ну, можливо, якісь у них будуть технічні знахідки, знову ж, якщо там їм допоможе там десь Китай. Окей, але ж ми за цей час теж щось зробимо. Повторюю, не уряд Зеленського, не команда Зеленського, а світлі уми українські з європейським потенціалом. І тоді, навіть якщо вони щось придумають, ну як от оптоволокно, у них була перевага, скільки? Півроку, все, кончилось. Тепер перевага у нас, да, за рахунок. І я думаю, що ми перевагу зробимо. І якщо на якийсь там час вийде їхня крива, ну от я кажу по аналогії Другої світової, що там типа до тігрів була перевага в СССР, потім у Вермахта, а потім опять в РККА, а потім там де ще щось. А вийшло навіть, що там в літаках на недовгий термін, там на початку 50-х, коли 15-ті міги збивали успішно Сейбри. Дивізія Кажедуба паритетно воювала з американцями. Ну, один в один збивали. А потім американці отримали абсолютну перевагу, яку мають і зараз. Але якийсь період, що СССР був в рівні з американцями. По якості літаків, я маю на увазі. По якості літаків. Так і вони колись можуть догнати. Зараз Україна попереду доженуть. Можливо, переженуть. Але я впевнений, що ми переженемо. І ще раз, це незважаючи на зусилля команди Зеленського, зеленої взагалі влади, а зважаючи на українські уми, на український досвід, помножений на ресурс Європи. Нагадаю, якщо хтось забув, ресурс Європи в 12 разів більше, ніж ресурс Росії. Це Європи. Це без Сполучених Штатів і Канади. Тільки Німеччина по економічному ресурсу десь приблизно рівна Росії. Німеччина. А весь ресурс Європи в 12 разів більше. Куда русским з нами тягатися? Я удивлення. Бориславе. Так, погоджуюсь, кажу з тобою, мені все це нагадує Другу світову. Саме тоді Німеччина при всій своєму потенціалу програла об'єднаному ресурсу союзників, Радянського Союзу і всіх інших. Просто програла, тому що не могла конкурувати по об'ємах, по потужності, по всьому іншому. Причому, що Вермахт непогана армія, давайте визнаємо. Да? Економіка не витягнула, просто економіка. Да. Це, до речі, дуже добре. Але дивись, при всьому цьому у нас є і внутрішні історії, які, ну, відверто мене дивують. От ти бачив ці всі історії? Чергові індійці з валізами, ролики з такими підписами набирають мільйони переглядів у TikTok. Зеленський зустрічається з мігрантами з Індії. Слушай, ну ми точно не є прихильниками Зеленського, але це маячня, просто маячня. У Фейсбук з дописи про те, що мігранти з Індії дісталися вже Рівнього, Могилів-Подольськ, Новосілок, Львів, вже Тернопіль, Івано-Франківськ, всі підніме. У коментарях тисячі повідомлень, свої без роботи голодують, навіщо вони в Україні. Тема трудових мігрантів за останній час стала однією з найгарячіших у соцмережах. Але скажи, будь ласка, чи справді в Україні побільшало трудових мігрантів? З відповіді Державної міграційної служби на запит громадського стало відомо, що в 2025 році Україна видала 4 тисячі, за весь 25 рік, 4970 посвідок іноземцям і людям без громадянства на тимчасове проживання в Україні у зв'язку з працевлаштуванням. За перші 4 місяці 2026 року 1733 посвідки. Більше того, якщо рахувати взагалі, порівнювати, то в 2021 році було видано 21 700 дозвілів. А сьогодні в Україні офіційно працює 9503 людини, це взагалі видані за весь час, постійно, багато хто з року в рік перереєструється і все інше. То скажи мені, будь ласка, а що ми спостерігаємо? Що відбувається і чому піднялась така хвиля у соцмережах? Чому люди не хочуть слухати аргументи, докази і документальні підтвердження? Чому відсутня належна комунікація між державою і суспільством? Чому держава мовчить? І це доводять політики, блогери, журналісти, що ця ситуація не відповідає дійсності, але держава мовчить і взагалі
поклала на це. Хто і для чого так діє, і може це якраз один з варіантів перемикання уваги зі скандалів династії Вови і Єрмака на все інше? Мало того, це перемикання якось українці зовсім не ксенофобська нація. Абсолютно. Ну, вибрати, ну, Бориславе, вибрати єврея українцям це абсолютно, ну, там, типу, антиксенофобія, да? І навіть якщо там десь на Росії є побутова ксенофобія, от, до речі, я хочу сказати, що Росія країна парадоксів, де для російської влади, для імперської, неважливе походження. Ти можеш бути, як он Набіуліна, татарка, да, там, типа, як Сталін грузин, там, ну, якщо ти приймаєш імперські там ці, Матвієнка Ніна, у них там директор Сената, да, Дмитро Козак, верніше, ну, просто міняєш фамілію на Дмитрій Козак і все, і ти русский. От, і Розенберги там, ну, сам, кстати, Путін, він не антисеміт. От, і парадокс, так я про парадокс, що російська влада зовсім не ксенофобна, верніше вона, як сказати, вона приймає всіх, хто визнає, що Москва третій Рим, четвертому не бывать. Все, о, ти знаєш цю формулу, заходи, вважай себе русским, твоє походження неважливе, абсолютно неважливе, якщо ти стаєш русским. От, але на побутовому рівні, навпаки, ну, ми знаємо, як вони називають там умовно кавказців, Да, як всіх, називають всіх, чеченців, євреїв, грузинів, українців, всіх. Да, то есть, Вони не парадокс Росії. Держава не ксенофобна, власть не ксенофобна, а народ ксенофоб. А народ ксенофобний. То в Україні народ не ксенофобний. От, хоча, стоп, всі узагальнення неправдиві. Дуже багато все-таки ксенофобії, ну, на побутовому рівні можуть бути у людей десь там недалеких. Да? І тому можуть бути там різні варіанти. От, опять же ж, всі ж думають, приїдуть і тут нашу там святу, на чому там та ж сама там Батьківщина чи популісти там, що не можна продавати землю, то що приїдуть і скуплять ту землю, там все, і ми будемо батрачити. Так не продавай, ну хотілося б сказати, у мене там, он у родичів є 5,5 гектара пай, да, там, типа, блін, ну, там, не хочеш там, щоб приїхали китайці, купили цю землю, не продавай. Але влада чомусь думає, що всі тупі, і зараз тут же за бутилку водки віддадуть цю землю, там, типа. А я навпаки хочу, ну, у мене землі немає, але я хотів би, якби вона була, розпоряджатися сам. Давайте держава за мене не буде розпоряджатися моєю землі, моєю власністю, да, там, моєю квартирою. У мене землі немає, але я власник там квартири, і давай машини, я сам буду розпоряджатися, спасибо, не треба там втручатися. Да? От, танцюємо звідси. Але це зараз роздмухується дуже сильно. Мало того, я скажу, що дійсно в 21-му довоєнному році було видано дозволів понад 20 тисяч. Чому? Тому що тільки в Сумському державному університеті вчилось до 30, це Суми, здавалось, провінційне місце, до 3 тисяч іноземних студентів. А уявіть, скільки по всій Україні. То понятно, що дозволів було багато. Понятно, що багато, як, от, наприклад, туркмени з Туркменістана, вони приїжджали, і їм не важно було тут, їм важно було поступити і кинути тут же, щоб тут заземлитися. Тому що там при Туркменбаші жити важко. І зрозуміло, що хтось хотів приїхати і тут будь, да, і можливо там і пуштуни з Пакистана, і з Бангладеша, з Індостана, та все, та нормальна держава, там, ну, встановіть якісь закони. Навіть в Сполучених Штатах треба від 5 до 7 років для того, щоб стати громадянином. Ну, приїхав хтось, дозвіл на працю отримав, але громадянство не отримав. Там, ну, давайте регулювати це будемо якось законодавством, нормотворчістю, да? Знову ж, у мене це зараз довго дуже розказувати, але у мене є дуже чітка версія, от бачення. Я за демографією слідкую з 2001 року.
Я ще колись Віктору Андрійовичу Ющенко, ну не я один, ми там колективно подавали законопроект, чому потрібно було робити деякі закони, які б впливали, які б мали демографічне значення, демографічний вплив. Це зараз просто то, що це ще на час. Зараз, як зачепиш мене, час буду говорити. Але дуже коротко, я якби в цьому, ну, все, що стосується ментальності, етносів, це ж моя тема. От, і я якби тут в темі прям. Коротко. Дуже коротко. Не треба боятися, треба нормативними актами прикритися. Як там поляки, як ті ж самі угорці, там ви поїдьте в Угорщині, ще спробуйте, сирієць приїде чи турок і стане громадянином Угорщини. Ага, і це все в межах європейського законодавства. Тобто нам треба золоте січення вибрати, щоб ми і були як європейці, прийнятно, щоб це було нам, але з іншого боку, щоб громадянство України було отримати, ну, не так просто, якщо ви боїтеся, що понаїдуть. Але з іншого боку, демографія в Україні наскільки поганенька, не так, неправильно кажу, наскільки катастрофічна, що якщо українці не почнуть народжувати, а у нас зараз 0,7 фертильність жінки, ну теж довго розказувати, але скажімо, гірше, ніж у нас з народжуваністю тільки в Південній Кореї. Ми на передостанньому місці в світі. Якщо ми не вирівняємо після війни, зараз понятно, що війна, ну, коню понятно. Але якщо ми не вирівняємо, а ця влада не вирівняє, от прийде наступна влада, і от ми разом з наступною владою будемо щось робити, щоб вирівняти демографію, щоб оце крива, яка зараз упала дно, щоб ймовірно підняти. І які ще заходи зробити, щоб Україна була все-таки переважно там українською. Хоча ще раз, світ, якщо зараз не буде світової війни, він буде знову глобальним. І будуть десь сюди приїздити, ще десь хтось. Ви хочете, як у саудитів, ну, понятно, що там не буде. Там у саудитів або в Об'єднаних Арабських Еміратах. От щоб всі знали, в Дубаї живе десь близько 30% громадян Дубайського Емірату. А 70 понаїхали з Пакистана, з Бангладеша. Вони ж від цього не стали громадянами ОАЕ. Але працюють там, чесно платять там зарплати чи ще щось. Повторюю, демографія – це наскільки складне питання, але психувати я би не став. Але демографія – це наскільки складне питання, да? Наскільки складне питання, що тут потрібен тільки комплексний підход. З огляду на те, що українці ксенофобами не є, але українці мусять зберегти ж все-таки Україну, ну, для політичної нації українців, мабуть же ж, да, для наших внуків. І для цього треба робити певні кроки. І для цього потрібно великі курултаї, великі круглі столи, велике там експертне обговорення, що ми мусимо зробити. Але давайте зробимо перший крок для цього. Закінчиться хай війна. Я з тобою погоджуюсь. Більше того, я вважаю, що саме через публічне обговорення, масовий розголос і все інше може досягнути результату. Зелені цього зробити не зможуть. Ні, і не будуть. Сила тупості, да. Ти знаєш, і хочу поставити останнє запитання. Вчора у четвер ввечері стало відомо, що гроші за Єрмака повністю не внесли. При тому це дуже дивна ситуація, бо гроші є у юридичних осіб і інших. Більше того, ми бачили, як вносилися гроші такі ж немалі за Чернишова, за інших. Ну, вносились. Компанії сумнівні, але вносились. Тут всім було відомо, що гроші внесуть. Навіть його праві або ліві руки, я не знаю, як правильно це казати, вони повідомляли, що от ми вносимо вже 8 мільйонів. Це Роза Тапанова внесла, яка була делегована ним. Я подивився, да. Наглядову раду Ощадбанку і наглядову раду це Нафтогазу. Борислав, скажи мені, він же ж її поставив директором Бабиного Яру. Це взагалі треш окремо. Яке вона має до цього відношення? Дивись, вони ставили всюди, де тільки могли. Але тут фішка в іншому. 14 мільйонів зі 140, 10%. Чому не внесли інше і чому Єрмак цю ніч провів
у СІЗО. Це робиться для того, щоб показати, нема грошей. От всі казали, що внесуть, а їх нема. Або навіщо? Поясни, навіщо це зроблено? Ні, бабла вообще немерено. Вони б, якщо б могли, вони б привезли б самосвал грошей, і от просто самосвал би отак наліком. Колись на Кубу Фідель Кастро привіз от під наш корабль це самосвал банановий, от просто перед трапом згрузили, показово так тільки, там типа жріть, я не шучу. І це там типа, ужас, як, самосвал банановий, от іменно совєтський. То я думаю, що вони могли б під ВАКС привезти самосвал бабла, і от навіть не загружає в мішки, а навіть отак от насипом, от просто так, щоб навіть вони розлітались від вітра. Вони могли б. Я навіть спеціально дивився, що 1 мільйон гривень в гривнях – це десь кілограм, 1000 гривневими купюрами, да? Кілограм. Тобто 140 мільйонів, 140 кілограм. Це, понятно, що купюри легші, це пів самосвала. От вони могли приїхати, або там, я думаю, що навіть в один джип, може, б влізли, може, в два джипа. Приїхали і сумки б загрузили. 140 мільйонів, 140 кілограм, можна привезти, це багато. Я не знаю, я в джип ніколи 140 кілограм денег не загружав, не знаю. Я рахую трохи інакше, це менше 5 мішків з картоплею. Тобто, одним джипом можна привезти. Я думаю, що вони б привезли, але ж їм потрібні легальні гроші. Легальні. Тобто, взагалі, бабки є, а показати нічого. Дивись, але там відомо, що там і Асоціація адвокатів має гроші, і зброярська компанія, і ще. Я просто чому думаю? Може, через розголос і розуміння, що це стає токсичною темою? Бояться, так і я ж прошу, що бояться. Знайшли якусь дівчинку, яка типа на 3 роботах, 8 мільйонів заработала, от вона 8 мільйонів вносить, там ще що, але по 5, по 7, по 8 мільйонів, але мало людей, які, де ж Коля Тищенко заклав би ресторани свої. А Сергія Олещенка, твою дивізію, Тищенка не може. Олещенка, а де ж Наталка Піввареника? Господи, ці ж могли всі десь по чуть-чуть. А де оці Іванов, Петров, Золкін, де вони хоча б по мультику там насобирали? Ні. І чим ближче люди до політики, тим токсичніший Єрмак. І ми маємо парадокс. Бабла немерено, а внести нікому. А внести нікому баблішка привезти. От переказати, що сказати. От кровно заработаний під матрасом чи десь на рахунках там беріг і от вношу. Так от, це при тому, що команду дав Володимир Олександрович. Володимир Олександрович, у нього серденько тьохкає за свого, то що як же ж він в СІЗО буде ночувати? Нельзя ж этого допустити. І то команда є, самовпевненість їхня є. Так от, за цю ніч їхньої самовпевненості дуже поменшало. От в чому проблема. Вони зрозуміли, що криси так швидко тікають з корабля. І от тільки Єрмаку стало погано, і всі одразу... Ми в доміки, ми не знаємо, хто такий Єрмак. І це сигнал Володимиру Олександровичу. Володимир Олександрович, вас так само кинуть швидко. От, і нікого не буде, як ото в Москві в жовтні 41-го року. Хто саме в москвичі ще сиділи, а начальство все чкурнуло. В рейхсканцелярії в кінці квітня теж всі чкурнули. Даже великого фюрера кинули, а даже в Москві великого вождя. То не великого, навіть не Наполеона, а Наполеончика кинуть швидко. Тому що навіть Наполеона маршали здали. От, Володимир Олександрович, знайте це. Наполеона здали маршали, і там і той же Мюрат, і Ней, і Даву, а Бернадот, он став королем Швеції. Наполеона здали, а Наполеончика здадуть дуже швидко. Тортик здадуть, кому нужен торт? Десь так.
І навіть Володимир Олександрович, хочу нагадати, навіть Цезаря вбили, навіть син його коханки участвував в бруд. Володимир Олександрович, вас здадуть ще швидше, ніж Єрмака. Як там? І ти, бруд, теж? І ти бруд, да. Уроки історії треба знати. Знаєш, я був здивований, тому що мені підтвердили, я навіть знав, хто, що, тобто про Топанову я знав, там все. І тут я бачу, вона перша написала там по обіду, що я вношу, а далі тиша. І я здивована, я там телефоную людям, кажу, а що відбувається? Ви що, граєте в якусь гру? А вони мені кажуть, та тут всі в ахері, просто в ахері. Тому що я кажу, ну я не вірю, ну як так? Ми не розуміємо, що відбувається. Я кажу, здається, ваш картковий будинок все, да. почав сипатись. Ну що ж, подивимось. І це, до речі, добре для України, бо якщо за корупціонерів бояться або соромляться вносити заставу, або тих, хто отримав підозру корупції заслуговано, то тоді не все так погано у нас з перспективами. Сипеться їхня самовпевненість, да. Хороша новина. Вікторе, хочу подякувати тобі за сьогоднішнє спілкування. Тримаємося, все буде Україна. Дякую тобі. Тримаємося. Друзі, я дякую вам, що ви подивилися цей ефір. Сподіваюся, він вам зайшов. Напишіть про це в коментарях. Поставте вподобайку, якщо ви забули, прокоментуйте, поширте відео, це важливо. Але головне, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Не корупціонери, не двушечка на Москву, а тільки ЗСУ гарантує, що у нашої країни є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.